Збила дітей. Сьогодні у Луцьку на проспекті Волі водійка збила двох хлопчиків. ДТП трапилося за пішохідним переходом поблизу гімназії номер 4. Очевидці повідомили, що на місце прибули два екіпажі патрульних та швидкої. Одну дитину госпіталізували в обласну дитячу лікарню. У центрі екстреної медичної допомоги нам повідомили, що 9-річний хлопчик отримав черепно-мозкову травму. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події.